Працівники «Миколаївоблтеплоенерго» 2,5 місяці не отримують заробітну плату. Для погашення боргу підприємству терміново потрібні 16 мільйонів гривень. Чому утворилася така ситуація, розповів директор комунальної установи Микола Логвінов. Микола Логвінов каже, востаннє тарифна вартість послуг підприємства коригували 2013 року, заклавши у нього фонд заробітної плати шестирічної давнини. Весь цей час змінювалась тільки вартість газу. Сьогодні касовий розрив тільки по ноябрю – це 12 мільйонів гривень. Це говорить про те, що ми виробники продукції на 64 мільйони. Из них 6,4 миллиона это мы можем получить, рассчитывать получить от населения бюджетной сферы, а фонд оплаты труда у нас 11,5 миллионов. Плюс у нас расходы по электроэнергии порядка 4 миллионов. То есть разрыв порядка 12 миллионов гривен, то, что не хватает. И это вина не предприятия, это вина, по большому счету, законодательной базы, которая сформировалась на территории нашего государства. Окрім цього, каже директор «Миколаївоблтеплоенерго», підприємство займається поточним ремонтом мереж і встановлює індивідуальні теплові пункти. В цьому році вдалося замінити 3 кілометри теплотрас, побудувати ще 4 кілометри абсолютно нових. Зробили там реконструкцію порядка полутора кілометрів теплотрас, опять же. Встановили ізоляцію, по-моєму, щоб я не соврав, на 61 кілометрі теплових сетей. Это привело к тому, что потери предприятия с 24% уменьшились до 12%. В этом сезоне мы планируем, что это будет 10%. В деньгах это порядка 90-100 миллионов гривен. Это то, что мы не потратили, не сожгли газа. Підприємство опалює 65 об'єктів Миколаєва. Однак, якщо найближчим часом місцева влада гроші не знайде, то працювати на «Миколаївоблтеплоенерго», а значить і подавати тепло в домівки городян, буде нікому. Лише з початку цього року звільнились 102 людини. Микола Логвінов каже, серед них є унікальні спеціалісти, яким неможливо підготувати заміну. Котельні і траси построєні в 78-му году, 80-м, 85-м. И автоматика, и оборудование такое, на котором, даже если мы найдем молодежь, они не смогут на ней работать, потому что нет опыта, нет знаний. Это устаревшее оборудование. Есть очень много нового оборудования, но основные районные котельные – это старое оборудование, на которое должны работать специалисты, которые знают это все десятилетиями. Микола Логвінов переконаний, ситуацию может врятувати Национальная комиссия, что здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. І вже підготував відповідну заяву про перерахунок тарифу, згідно з яким частка коштів підприємства має збільшитись. Засідання, на якому розглядатимуть цю пропозицію, має відбутися в другій половині грудня. Однак чекати їх висновку часу немає, каже керівник «Миколаївоблтеплоенерго». Ми говоримо не про повищення тарифу, ми говоримо про те, що нам потрібно відкоригувати тариф, де доля підприємства, ставлячи на зарплату, налоги, електроенергію, обслуговування, буде більше. Сколько? Порядка 25%. Если для предприятий теплоэнергетики, мы заинтересованы, чтобы тариф был дешевле. Потому что чем дешевле тариф, тем людям проще платить, тем положительная способность населения выше. Но в то же время мы должны понимать, что тариф состоит из газа, транспортировки, электроэнергии, зарплаты, налогов и ремонтов. И вот вы все жители города Николаева, да? Вы же хотите получать качественную услугу, чтобы было тепло, вовремя подано все правильно. А это за счет чего-то должно происходить. В опалювальний сезон разом з тимчасовими працівниками, оператором котелень на підприємстві працює 947 чоловік. Та якщо людям і надалі не виплачуватимуть заробітну плату, їх може значно поменшати, каже голова профспілки Тетяна Кістіна. Вот сейчас пришли на сезон операторы, сезонники. И тоже они уже в декабре должны получить зарплату. А если денег не будет, никто не гарантирует, что они не начнут увольняться. И мы тоже тогда встанем в такое критическое положение, мы не будем знать, как вообще заканчивать этот отопительный, нормально проходить этот отопительный сезон. Попри всі складнощі та не надто оптимістичні настрої в колективі, люди продовжують сумлінно виконувати свої обов'язки, каже ветеран підприємства Дмитро Солонина. Чоловік понад 40 років забезпечує надходження тепла в домівки миколаївців. Однак такої важкої ситуації, як склалася зараз, не пам'ятає. Напряжене стан, люди готові. Вплоть до того, щоб бросити роботу, хоча ми розуміємо, що це зробити не можна, для того, щоб проводити якісь акції протесту, тому що на наше підприємство ніхто, к сожалению, внимания не звертає. Раніше у мене було на участку десь в районі 30 слесарей, зараз залишилося 15. Люди в основному пенсіонного віку,
і предпенсіонного. Молодіжі практично нет. Влаштовувати акції протесту працівники Миколаївоблтеплоенерго наміру не мають. Ті, хто залишились працювати, продовжують забезпечувати теплом домівки городян та об'єкти соціальної сфери і сподіваються на порозуміння з місцевою владою і депутатським корпусом. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.